Гвардійці зі складу ООС отримали партію в'язаних рукавиць від незрячої волонтерки з Луцька Валентини Мазурик. Про це повідомляє прес-служба Луцької військової частини. Кажуть, жінка допомагає військовим в сьомий рік поспіль. За цей час передала на схід понад три тисячі власноруч в'язаних рукавиць. До кожної пари пані Валентина додає листівку з побажанням миру та злагоди, а також номер свого телефону.